тільки розслідувати. Але далі цих розслідувань переважно не йде. Тобто немає того, хто би передав це на звернення дисциплінарного органу. І відповідно, один із механізмів, який, як на мене, обов'язково має бути в імплементаційних законах, я казав, що ці 300 голосів швидше за все будуть тільки тоді, коли буде напрацьований цілий пакет імплементаційних законів. Якщо буде передбачена можливість громадськості подавати інформацію без написання формальних скарг, просто, наприклад, на Ютубі завантажили відеоролик в суддівське досьє, так, і вже дисциплінарний орган повинен бути розглянути. Ну, звичайно, що повинен бути певне сито для такої інформації, тому що багато хто з людей, які програли справу, почнуть закидати просто скаргами необґрунтованими, і таким ситом може бути громадська рада. До речі, люди, які брали участь в опитуванні, як один з найбільш ефективних способів очищення судової влади, впливу громадськості, точніше, на цей процес, вони виділили не тільки можливі звернення до дисциплінарних органів, а й журналістські розслідування, повідомлення в засобах масової інформації і створення громадських рад. Так, коли громадськість могла би бути долучена до цього процесу. На жаль, зараз вона долучається тільки шляхом ось цих скарг.